Івано-Франківський ветеран з нуля започаткував власну справу. Після повернення до цивільного життя, розповідає Михайло Адамович, сидіти, склавши руки, не зміг, тому вирішив створити сервіс із оренди електромобілів. Коли з хлопцями на війні ми спілкувалися, як провели відпустку, чи комфортно, чи некомфортно, у більшості вдома автомобілі були у стані такому недоїзди. І замість того, щоб тих 10 днів втратити на якусь поїздку, комфорт, то приходилось їх ремонтувати. Плюс побратими, які були з Харківщини, з Полтавщини, з Кіровоградщини, не були в нас в горах, в Карпатах, і чомусь у них склалося таке враження, що тут дуже дорого. Тому і виникла ідея створити сервіс оренди електромобіля у Івано-Франківську. Зараз ветеран працює вчителем інформатики та фізики. Маючи лише заробітну плату педагога, чоловік вирішив для відкриття справи скористатися програмами фінансування для ветеранів. З коштами допоміг Український ветеранський фонд, а консультацію та юридичну допомогу отримав у комунальному закладі для військовослужбовців та ветеранів «Дім воїна». На грантові кошти ветеран купив перший автомобіль. Звернувся був Міша, який ветеран, і він пояснив ситуацію, сказав, що у нього є така ідея, він би хотів відкрити власну справу і купити електромобілі, і здавати їх в оренду, в тому числі робити знижку для військових, ветеранів, їхніх сімей та сімей загиблих героїв. Він сказав, що його би зацікавив грант. Ми йому спільно з нами допомагали у свою чергу там по юридичних питаннях, підказували, як правильно написати грант, як оформити правильно документи. І все, він успішно подав грант, виграв ці гроші, і вже, як бачимо, перший автомобіль придбаний, зараз у нього в планах придбати ще один автомобіль, ну і в майбутньому все більше і більше розширюватися. Окрім державних програм для тих, хто хоче відкрити власну справу або ж уже має бізнес, різноманітні гранти пропонує також місто. Хочу наголосити, що наша програма сприяння розвитку малого і середнього підприємництва поширюється на всіх підприємців нашої територіальної громади, це і ветеранський бізнес, це і діючі підприємці, це і новостворені підприємці, і внутрішньопереміщені особи. І ми намагаємося завжди інформувати, повідомляти про нові гранти, які є, де можуть підприємці взяти участь та отримати кошти на розвиток свого бізнесу. Очільник громади Руслан Марцінків із задоволенням ознайомився із бізнес-ідеєю ветерана. Переконаний, після повернення військовослужбовців до цивільного життя ідеї ветеранів необхідно підтримувати, особливо, якщо це є вдалий та необхідний у громаді бізнес. Добре, що ветерани, бачите, розвивають цей бізнес і, повертаючись з війни, максимально стараються давати роботу своїй родині і давати соціальну послугу, тому що, бачите, для хлопців, для учасників бойових дій є суттєва знижка. Це є важливо, що люди після війни створюють свій бізнес. Є сьогодні державні програми, ми стараємося і місцеві програми допомагати, щоб такі люди могли максимально отримати сприяння від суспільства. Ну і корисно, це такий початковий бізнес, тому я рекомендую підтримати, це є важливо, це, по-перше, зелена енергетика, технологія, по-друге, це бізнес учасника бойових дій.